Маю обідню перерву на роботі і вирішила зняти вам відео про те, чи варто їхати до Польщі людям з вищою освітою, середньою освітою, але вже професіоналом своєї справи. Тобто людям, які пропрацювали вже на своїй батьківщині 10, 15, 20 років, чи варто все повністю змінювати і їхати на проживання в Польщу, тобто емігрувати. Ну, хочу почати з того, що якщо ви вже задумались і плануєте, то в першу чергу ви маєте собі поставити перед собою ціль. Тобто, чого ви хочете досягнути, чи ви, можливо, хочете чогось навчитися нового, тобто продовжити свій кар'єрний ріст, чи ви хочете працювати так, як ви працювали, чи ви вимагаєте від себе чогось меншого. Тобто зразу поставити ціль і йти до неї. От візьмемо нас з чоловіком. Ми поставили собі ціль вивчити польську мову, вивчитися в поліціальних школах, здобути будь-яку професію для того, щоб потім не думати, де нам взяти дозвіл на роботу в Польщі. Бо, власне, ця школа дає можливість потім не думати про засвідчення, зазволення. Тобто працювати так, як поляки. І їм не потрібно дозвіл на роботу. Відповідно, і нам після закінчення поліціальної школи тепер дозвіл на роботу не потрібен. Хоча, якщо брати медиків, так, то зараз вийшов новий закон, і медики увійшли, тобто це не новий закон, це доповнення до старого закону, до старого розпорядження від 15 квітня 2015 року, про те, хто може працювати без дозвільних документів. І, власне, цей список розширили, і туди внесли лікарів, медсестер, фельдшерів, айтішників і яких, ну, одним словом, я знаю тих, хто мене стосувався, то якраз в той список внесли. Але є люди, які не медики, так? І вони не можуть працювати згідно того закону без дозволу на роботу. Тому ви це все повинні враховувати. І що би я радила, це закінчити будь-яку поліціальну школу, здати державний екзамен, отримати свідоцтво про закінчення школи і диплом. Навіть якщо ви не отримаєте диплом, все одно можна працювати буде, якщо ви отримаєте свідоцтво. То такий нюанс, який ви повинні пам'ятати. Отже, ви зібралися їхати. Звичайно, теж раджу вивчити польську мову хоча б на рівні А2, хоча б. Тому що бажано би було рівень Б1, Б2, це і так далі, але для того, щоб вам легше було вчитися в школі, щоб ви скоріше могли інтегруватися в польське суспільство, то бажано ще на своїй батьківщині почати вчити граматику, польську граматику. А це якраз А1, А2. А потім вже, читаючи книжки польською мовою, дивлячись серіали, новини і так далі, вам це все буде легше. Але йдемо далі. Ви хочете працювати в своїй професії, так? Значить, польська мова обов'язково. Потім ви починаєте читати на польській мові, власне, літературу, яка стосується вашої спеціалізації. Наприклад, ви інженер, починаєте читати літературу, яка стосується вашої інженерської спеціальності. Лікар – лікарської, вчитель – вчительської. Тобто, чим більше ви прочитаєте книжок вашої спеціальної літератури, тим краще для вас. Ви вже будете готові переїжджати. Наступне, що можна зробити? Потрібно подати документи. Є такий, я не знаю, як назвати, така інстанція, називається НАВА. Треба туди зібрати всі документи, які там перелічені в тому, на тому сайті НАВА. І вислати їм поштою, тоді вам пришлють відповідь, чи ваш диплом підходить для Польщі і чи ви зможете працювати. Але по ходу того ви собі шукаєте роботу.
навіть будучи ще на вашій батьківщині, ви відкриваєте навіть OLX.pl, навіть такий сайт, або інші сайти по пошуку роботи, просто набираєте польською мовою вашу спеціальність і шукам праці. Шукам праці, наприклад, там інженер, так? Або інженер машинобудівній спеціалізації, або вчитель там конкретно математики, там чи мови англійської і так далі. Просто польською набираєте, і вам вже вбивають якісь, власне, пропозиції роботи. Якщо ви не будете цим займатися, пошуком, то ви, звичайно, не зможете швидко влаштуватися на роботу в Польщі. Тому що все робити треба паралельно. Вчити мову, шукати роботу, оформляти всі документи. Тому що ви повинні пам'ятати, що всі документи робляться дуже довго. По-перше, переклади. По-друге, нотаріально завіряти документи, оригінали. По-третє, дуже довго розглядають будь-які заяви, які стосуються легального перебування, візи туди входять, карти побиту. Далі, що стосується вашого диплому, теж довго розглядають. Потім, який ще варіант може бути? Ви можете поступити в школу, це навіть не школа називається, а інститут студії подипломових є такий, або будь-який інший університет, де, власне, проводяться навчання післядипломне. І вже там шукати собі, на який би факультет ви хотіли піти вчитися, в основному зараз вчаться всі заочно, через інтернет, це називається e-learning, і екзамен здають теж в інтернеті, і дипломом присилають теж додому поштою. Шукати собі такий інститут або університет, отримувати в Польщі таку спеціалізацію вже польську, мається на увазі підвищення вашої кваліфікації. І цей диплом в майбутньому дуже сильно вам допоможе і в легалізації, і в пошуку роботи, і взагалі ви здобудете ті знання, які вам потрібно. Просто я вже суджу по собі, бо я теж закінчила інститут студії подипломових на керунку епідеміологія і гігієна. І навіть в той, та організація НАВА, то вони будуть розглядати ваші документи і побачать, якщо ви закінчили такий курс підвищення спеціалізації, то вже лояльніше будуть до вас відноситись, бо часто буває так, що ви прислали свої документи, вони розглянули і сказали, що для того, щоб вам працювати по вашій професії, ви повинні пройти спеціально ще додаткове школення. А власне, оцей інститут післядипломний освіти, він і є додаткове школення. А ви вже пред'явите такі документи. І все, і це вам набагато полегшить життя в Польщі. Мається на увазі пошуку роботи. Бо ви вже маєте право працювати згідно свого диплому. Не втрачайте свій шанс. Тому що дуже багато людей з вищою освітою приїжджають і починають працювати на заводі, на клубніку їдуть, на якийсь секонд-хенд і так далі. Звичайно, якщо у вас вже нема виходу, і ви в свої, на своїй батьківщині вже просто вмираєте з голоду і не можете доробитися, то так, можна приїхати, і поки ви собі не знайшли нормальну роботу по своїй спеціалізації, то можна працювати і на заводі, і всюди, так як ми робили з чоловіком. Але краще, щоб ви це все зробили вже в себе, вдома, ці всі документи підготували, закінчили цей інститут. І тоді вам буде набагато легше, бо ви вже приїжджаєте з багажем знань, з багажем польської мови, і ви будете себе почувати набагато краще. Ви краще просто тут асимілюєтеся, і вам легше буде пережити той період адаптації в Польщі. Бо люди, які приїжджають, не знаючи взагалі мови, не знаючи польських законів, а це основне, що я вам теж рекомендую, це в будь-якій галузі починати вивчати польські закони. От, наприклад, нас стосувалося там по медицині більше. Я вивчила всі майже польські медичні накази, польські медичні устави, розпорядження і так далі. Тому що чим більше ви знаєте цих законів, тим вам легше. По-перше, вам легше легалізуватися
По-друге, вам легше потрапити на роботу, і ви маєте іменно знання законів, ви можете показати ті закони навіть в себе на роботі, чи в Ужонді, там, де ви подаєтесь на карту побиту, чи на громадянство. Ви приходите і ви показуєте, що от я маю право на то, то і то. І вони, власне, в Польщі дуже сильно бояться не дотримуватись цих законів. Тому вони дотримуються, тим більше, як їх підніс тикнучі закони, вони то бачать, вони знають, ну вже дізнаються, то вони ніде не дінуться. І вони будуть діяти згідно того, що написано. Гірше, коли ви приходите, вам говорять, що ви не маєте на то право, а ви не знаєте, що ви маєте на то право. І ви з опущеною головою йдете додому і вже думаєте все. Все пропало і так далі. Ви так не повинні думати, ви просто повинні починати шукати правду. Бо інакше вас просто ця країна не прийме. Ви мусите все абсолютно для себе виясняти. Ось. І тому виникає знову, вже вертаємося до того питання, як відео називається, чи варто їхати людям з вищою освітою, міняти своє життя і так далі. Я хочу повісти, що варто тільки в тому випадку, якщо ви наполеглива людина, працьовита, не боїтеся змін в своєму житті, у вас мусить бути дуже сильна мотивація. Мотивація – це основне, що нас привело до здійснення нашої цілі. Тому що яка в нас основна була мотивація? Це дати краще майбутнє своїм дітям. А друге – це саморозвиток. Ми зрозуміли, що ми на своїй батьківщині зупинилися в розвитку. Робота-хата. Абсолютно ніякого нового, нічого нового, нічого не пізнаєш, ніде не вчишся, нічого не читаєш. А тут, по-перше, ми настільки побачили різницю в медицині. По-друге, ми побачили різницю в навчанні. І нам, в принципі, все подобається. І ми не жаліємо жодної секунди, що ми переїхали. І думаю, люди, які, власне, мають цю мотивацію, вони теж не будуть шкодувати. Отже, якщо у вас будуть якісь питання конкретні, то ви задавайте, я це так в загальному розповіла, що мусить бути мотивація, наполегливість, працьовитість і вчити польські закони. Тому що без цього ніяк. І пам'ятайте, що Польща, власне, це країна, де виконуються закони. І тут легко в тому плані жити, тому що ти можеш прийти в будь-яку інстанцію, показати закон, і вони погодяться з тобою і будуть слідувати цьому закону. Ось. Тому дуже легко жити в цій країні. Ось і все. Обід закінчився, іду працювати. Всього вам доброго. До наступних зустрічей.